Приветствую вас, уважаемые зрители канала People Life. Здравствуйте и добрый вечер, смотря в какое время вы смотрите это видео. Сразу рекомендую вам подписаться на наш канал. У нас каждый день новые свежие выпуски на тему астрологии, тарологии, нумерологии. Всех тех вещей, которыми вы недавно начали интересоваться, и которые начали, возможно, надеюсь, менять вашу жизнь. Тарология так тесно вошла в нашу жизнь, стала компасом. Мы ориентируемся при помощи тех мастеров, которые это искусство выучили и передают его нам. Сейчас на связи со мной удивительная, прекрасная таролог Лана Александрова. Лана, здравствуйте. Здравствуй, здравствуй, Алексей. Приятно тебя видеть, рада. И рада твоим подписчикам твоей компании. Благодарю, благодарю. Я тоже рад вас искренне видеть. Сегодня 3 июня, запись этого разговора в понедельник, в начале недели. У нас есть вопросы, которые хочу с вами обсудить при помощи вашего чудесного инструмента. У нас... Постоянно в новостях мелькает саммит мира. Какие-то страны подтвердили участие, страны, которые поддерживают Россию, не подтверждают участие в этом саммите мира. Видно, что есть страны, которые не хотят мира. Почему-то не все хотят мира на этой планете. Как вы видите, этот саммит 15-16 июня, он про мир, он принесет Украине что-то, чего она так хочет, чего такими усилиями дипломатическими пытается добиться. Что это за событие для Владимира Зеленского, для украинцев, для нас с вами? Так, ну, исходя из всех вопросов, первое, останется ли довольна Украина, там, или Зеленский в лице Украины этим саммитом? Нет. Останется недоволен. Две карты, которые говорят о том, что десятка мечей и гвашта, говорят о том, что рассчитывал на... будет вестись разговор с... Я буду перейду на свій любимий суржик. Значить, буде вестися мова про те, що з країнами, які хочуть миру або які лояльно відносяться до України, буде йти розмова про якусь допомогу або об'єднання, що ми можемо зробити. Тобто треба буде вкладати якісь ресурси для того, щоб, наприклад, на сьогоднішній день щось зупинити. Розмова про зупинку війни, розмова про зупинку. Тим не менше, незадоволення буде чому, тому що таємно президент Зеленський, він очікував підтримки країнами. А там буде звичайне бла-бла-бла, яке просто, як ото, знаєте, черговий з'їзд балаболів. Ну, я кажу грубо, но це так і є, того, що ці розмови, вони сьогодні коштують українцям щодня тисяч життів. От, оці розмови, які не ведуть ні до чого. Жодна країна, знову будуть говорити про підтримку, про борг, про відповідальність, про допомогу. Незадоволений буде президент Зеленський оцією балаканиною. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Отак скажу. Ці дні, в дні цього саміту, 15-16 червня, в Україні буде небезпечно чи як завжди? Ну, хоча у нас так завжди небезпечно. Чи буде збільшена якась небезпека обстрілів, тиску, терору в Росії? Так, дні саміту в Україні. 15-16 число по обстрілам. Я хочу сказати, буде якась зрада, якесь западло буде зі сторони води і туди ближче до південь. Що це? Що, ну, з тих країв, скажімо так. Щось про воду буде йти мова. Потім будуть обстріли будуть і будуть намагатися обстріляти Київ більше. От саме щоб завдати шкоди, притом це не військові якісь, а саме по мирному населенню, по якимось, ну, може це супермаркети, може це якісь міста скупчення людей, де люди відпочивають, де люди відбігають, де люди збираються з якимись, ну, скажімо, святами. ППО буде працювати в посиленому режимі. От.
Ну, от карти башти не випало, так щоб сказати, це було більше, ніж завжди. Ні. Чому? Тільки тому, що ППО буде у нас краще працювати. Ну, тобто не то, що краще, може, ми щось там отримали, а може, це досвід також. От, ну, тим не менше, стабільно нас будуть обстрілювати і намагатися зробити нам багато лиха. А ми стабільно будемо відбиватися. Розумію. А чи є шанс, є ли шанс, що осінню, можливо, через події влітку, війна може зупинитися, призупинитися, якимсь чином змінити свій формат? Дивись, це три різні напрямки. Зупинитись, призупинитись і змінити свій формат. Давай будемо по черзі дивитися, чи може... Що, скажімо так, що восени буде з війною от, з точки зору України? От так от будемо. Так, я вас направляю. Так. Осінь для України. Ну, дивися, я хочу тобі так сказати. Восени є два міста, які будуть, от до осені вони сильно постраждають. От вони будуть, от карта башти говорить про те, що це будуть вони, притом це якісь окремі, не пов'язані між собою міста, дуже будуть страждати. Притом одне сильніше, скажімо, от беруть в роботу вони, да, опрацювати вирішили. Притом це місто якесь таке, де багато грошей крутиться. В принципі, це не Запоріжжя, Запоріжжя, да, але якщо зрівняти Одесу і Запоріжжя, то Одеса тут більше підходить. От я чому. Я не на що не намікаю, як то кажуть, але тим не менше. Далі. Буде вестись розмова про, знаєш, як то кажуть, про спробу перемовин про заморозку. Тобто зупинка або перемиря, або щось якось отак буде для України. Далі. Ми не задоволені все одно якістю поставленої зброї для захисту, все одно. І ще нас поставлять перед вибором. Ілі-ілі. Тут навіть не то, що розмова, тут може бути якесь, знаєш, затіш'я. Отак скажуть, затіші, про яке об'являють, або перемір'я, про яке об'являють, або призупинка, поняв? Тобто це не окончання, не закінчення війни, це, скоріш за все, якась навіть не про трансформацію тут іменно, призупинення, але потім знову починаються якісь бойові дії. Друге питання, що ми тут, давай подивимося, як ми будемо себе відчувати, бо ми стосовно України, чого? Бо там таке враження, що тепер ми почнемо шукати, як би сказати, тобі сказати. Коротше, ми не захочемо цих перемовин, цих зупинок, цього всього. Ми скажемо, та ні, вже почали, вас лупашить, давайте ми вас будемо вже добивати. Отак якось. Так, для України, Україна саме, що буде робити осінь стосовно війни? Від чогось відмовиться. Притом відмовиться поки що від якоїсь території коло води, яка нам дуже цікавенька. Ну, я думаю, що це ми перестанемо Крим лупашити, я так думаю. Бо ми заходимо, треба буде це зберегти. Ми будемо говорити про те, що його треба зберегти. Далі, ми будемо дергати ті, хто нам обіцяв зброю чи ще щось. Знову ми їх будемо не просто дергати, а требувати, пообіцяли, то дайте. Щось нам дадуть. Так, це ми призупинимо, мабуть, обстріл Криму, а потім нам дадуть знову те, що нам повинні дати, тому що ми знову починаємо знову атакувати те, що за межами. А може бути ще так, знаєте, якась, наприклад, це наша стара, перестаємо Крим лупашити, а починаємо там, наприклад, Белгород чи щось, за межами. Те, що не входить в межі України, буде туди атака. І це якраз буде досить судьбоносна атака. Чому? Тому що міняється. Ми міняємо, скажу так, восени не буде закінчення війни, восени може призупинитися для того, щоб повністю трошечки перетрансформувати наші військові дії, от так скажемо. Військові дії і нашу поведінку. Того, що ми будемо вести себе так, що взагалі ніхто не пойме, що ми хочемо насправді. Понимаєш?
Ми та знаємо, що ми хочемо. І наші там командири чи генерали, хто там вони знають, навіщо це. Але ворог буде трошки не розуміти нашої тактики, що далі робити. Тепер ми будемо намагатися брати в руки ведення війни. Ініціатива перейде до нас, можливо, да? Так, да, так, так. Украина ударила по Белграду сразу же через несколько часов после того, как получила разрешение от Штатов. Это разрешение от Штатов атаковать Россию, оно поменяет ход войны? Тут я б не сказала, що воно поміняє ход війни. Немає відповіді. Так, воно, знаєш, як би так би сказала, так, там така карта, яка відповідає не да, не ні, а якийсь третій варіант. Тобто, або ми неправильно заданий вопрос, отак от скажу, розумієш? І давай подивимося, як це вплине на війну, як це для України вплине. Отак от. Я тобі хочу так сказати, це для нас буде, от для нас це буде не поміняти хід війни, а зміна тактики. Ми перестаємо, як би нам не було важко, але ми двигаємося в якомусь напрямку. От цей напрямок досі не розуміють ворог, як я казала, і ще що. І нарешті у нас тепер є якийсь от баланс між, тобто, якщо ми раніше були жертва, а вони були аб'юзер, то тепер ми почали трошки здвигатися в сторону, а тепер ми будемо аб'юзерами, а ви попробуйте бути в ролі жертви. І ось це сюди карта йде. І це буде сильно сказуватись не стільки на військовій, скільки на мирному населенні. На мирному населенні тої країни, яка веде агресію. Там почнуться якісь незадоволені розмови. Це якраз те, що нам на руку. Там почнуться, народ буде боятись, почнуть лякатися. От, і почнуться якісь, знаєте, як той казав, слабе раптання проти імператора називається. Тим не менше, вони будуть мати подальший ефект, тому що бажаючих їхати в Україну за унітазами в рази зменшиться. Отак скажемо. О, це стане ясно, дуже поміняється риторика у військових, наприклад, у цих же самих військових російських. Там буде багато, або в полон будуть здаватися, або не захочуть іти воювати усю за грошима, або буде багато масового дезертирства. Тобто це має свій той ефект, на який розраховувало наше керівництво. Чудово. Ширяться чутки про Білорусь і напад звідти, їздив Путін туди в Мінськ. Це реально? Білорусь і її громадян можуть призвати і втягнути? Офіційно втягнути в війну. У нас багато підписників з Білорусі є. Чи буде в Білорусі мобілізація громадян для війни в Україні? Офіційно. Я хочу сказати, мирне населення не хоче воювати в Білорусі. Тобто там немає дуже багато спорів на цю тему. Там люди не такі придурочні, як в Росії. Скажу чесно, щось, якась об'ява буде. Якась об'ява буде, але це така об'ява, я б сказала, це не сама мобілізація, а, наприклад, хто хоче, ви можете йти. От, будуть пропонувати гроші бажаючим подзаробити. Я хочу сказати, бажаючих буде небагато. Тут таке інтересне, що Путін боїться, і там він хоче одної жопи на два базара. Лукашенко. Він розуміє, що Путін проіграє, тому він каже: "Я запропоную, і дам їм гроші. Якщо вони готові, хай йдуть, я ж не проти". Знаєш, це їх вибір, карта вибору, це їх вибір, хай вони вибирають. А народ скаже: "Ні, нам це не треба, нам це не цікаво". Тобто примусової мобілізації не буде. Хоча буде, от контракт, він запропонує. Якась запропонує, але так, вяленька. Такий час, так? А люди ж зараз змушені йти, деякі люди бачать в війні заробіток. Особливо в Росії, тому що там все до нищети доведено, і для того, щоб заробити якісь гроші, йдуть. Знаєте, я вам так хочу сказати, вона, звісно, може звучати дико, але лучше б вони йшли в проституцію. Це, по крайній мірі, більш екологічно. Сперечатись не буду, так.
да, росіяни люблять там мужики, то що я так замітила, особливо якщо взяти наших полонених, то їм все одно мужчина чи жінка. А яка різниця, у них там ця мужеложество процвітає, хай йдуть і цим гроші заробляють, кажуть, гей, більше заробляють, чи військові. Хай напишуть наші глядачі, цікаво, що думають про це. Якщо просто навіть вилити негатив, також можете написати в коментарях. Лана, в Телеграмі з'явилось відео, де рашисти знущаються над українськими полоненими. Повідомляється, що це харківський напрямок. На відео четверо військових б'ють других військових, змушують співати гімн СРСР. Це справжнє відео? І яка доля цих людей на відео? Тобі хочу сказати, у мене є, ну, я перестала працювати, да, з сім'ями полонених, тому що, я тобі так скажу, наших полонених, крім того, що їх кастрірують, їх і ще просто використовують як донорів для органів. І, да, поэтому я не захотіла це відео дивитися, бо я даже, я не можу це дивитися, ці всі речі, але це все є, тому я даже без карти можу сказати, що все, що вони показують, це а, правда, і це якраз оця їх, знаєте, ну, один із методів запугать наших військових, щоб люди перестали йти за свою землю захищати. Оце їх ціль. Це тобі, як то кажуть, навіть карти це скажуть. І яка доля цих хлопців, зараз подивимося, яка доля цих полонених, над якими знущалися, знімали на відео. От ти мені кажеш, поняв, а в мене аж всередині все воно... Я дивився, ну, сам відео, змушуючи себе дивитися. Я не можу це дивитися, але я тобі хочу сказати, це не перше відео. Це не перше. Це просто, скоріш за все, ну, попали на одне. Це по-перше. По-друге, і ще одно. Там таке враження, що там появилися, ну, там є не тільки військові чоловіки, там мали бути дещо і військові жінки. Це по-перше. По-друге, До речі, і ще розчитано на те, щоб ще рідні за них були готові заплатити гроші якісь, щоб побільше денег. От. Вони будуть живі. От ось, вони залишаються, вони будуть живі. Але дуже довго, ну, вони будуть в полоні, ну, вони будуть живі. Єдине, що когось вони все-таки доб'ють. От когось карта сили і карта башти говорить про те, що через якийсь час, вплоть до того, що є карта кінжала, от, що вони просто ці знущання призведуть дуже до негативного наслідку. Тут навіть зі зрінням є таке враження, що вони там чи очі будуть їм виколювати, чи що, щось таке, лишать зріння, знаєш, як то кажуть. От, поэтому не всі виживуть. От я тобі скажу чесно, не всі. Хоча вони їм будуть пропонувати, що ми вас відпустимо, якщо ви зробите те, ми даже хотіти ось у вашим чи родним, чи близьким будемо дзвонити, ми вас відпускаємо, типа за великі гроші, або ви переходите до нас, і ми вас тут, вас Україна бросила, ви нікому не треба, і так далі, і тому подобне. Поэтому я хочу сказати, що полонені в Росії, ну, наші українські, це особа стаття для Гааги така, що я навіть не знаю, наскільки, це лучше б некоторі люди, які як каже, ми їли бетон там, щоб, каже, вмерти. От так от, розумієш? Ужасна реальність. Це реальність, я тобі хочу сказати, я так подозріваю, якщо ізучати історію, да, з моменту еквізиції, як з людей живих кожу здирали, да, і коли були казні, і цілі толпи народу дивились. Знаєш, це наша темна сторона нашої чоловічої сущності, яка ще от генетично заложена, оце от психопатія. Раніше психопати це все-таки були, вони були в психіатрії, в розряді душевно больних людей. От, тобто це психічне відклонення, чому та чоловік, у якого 5 пальців, він вважається, значить, ну, уже ненормальним, да? А чоловік з такими особливостями, ну, в голові, в мозгі, вони вважаються нормальними. Хоча, як то кажуть, це дуже, там є багато різновидностей психопатів, є там соціально адаптування і так далі. Но от іменно саме там, саме зараз, що ми хочемо? Потомки НКВДістів, потомки Распутіна, що ми з них хочемо?
Я вчора про це думав, що є люди, ну, в людині ж є і хороше, і погане, і дивлячись на це відео, я дивлюся, що люди, які на цьому відео так знущаються над людьми, в них проявлена максимально темна сторона людських якостей. От вся нечисть, вся чорнота, вся психопатична ставлення до світу, це все в людей. Інші роблять щось добре, хороше, милосердне, а тут проявляється вся чернь. Ну, як Чикатіло, наприклад, він дуже любив свого сина. Його син, наприклад, дуже довго не вірив, що його батько був маньяком. Він казав, це ніжніший душі чоловік. От тобі і дві сторони. Це маньяки, це сторона маньяків. Це страшно. Це страшно. Дякую вам за відповідь, дякую за розклад. Є ще повідомлення таке, яке розхвилювало дуже багатьох підписників в коментарях, в телеграм-чатах, в ютуб-каналах. Нарадиб Гончаренко сказала, що наші власті хочуть мобілізувати пожежників. Вона просить підтримати цю петицію, щоб встановити... Нарадиб Гончаренко, Олексій Гончаренко. Він просить зупинити це, підтримати петицію. Це нереально, це жах, якщо будуть мобілізовувати пожежників, тому що не буде кому гасити пожежі. Це станеться, і наскільки це серйозна пропозиція мобілізувати пожежників? Ніхто не буде розглядати цю петицію. Майже з цього. Будуть говорити про те, що якась частина там все-таки має бути, яка жінка там буде виступати. Я тобі хочу сказати, якась частина пожежників буде мобілізована. Небагато, я б не сказала, що багато, але хтось може туди йти. Це по-перше, по-друге, це буде невелика якась кількість, як ото поліцейські, їх там 3%, поняв? Так і це, можуть, і ще що. Єдине, що, ну, тобто, така ситуація вже була. От я, скоріш за все, розсматрю, і ще що. Вони будуть, ну, вони будуть там якісь такі, ці пожежники будуть, що вони там будуть теж, от без них і в армії тяжело, поняв, о чому я? Тобто, вони свої якісь функції будуть виконувати там в армії. Тобто, як спеціалісти, наприклад, ну, я не знаю, що вони, може, там щось тушить теж будуть, там щось, теж якісь такі ж моменти є. От, тому що вони не будуть там в штурмовиках, або в яких-то, не знаю, там. Тобто, вони будуть свої обов'язки, і їх буде, ну, небагато. Тобто, там, свої там обов'язки, але там ближче до фронту, на війні. Так. Да. Може, при воїнських частях будуть спеціально там прикомандіровані, може, якось отак. От, як ото, наприклад, є людина, в мене є клієнт, у нього друга група інвалідності, в нього проблеми там, ну, в нього операцію на голові діли, там, ну, на мозгі операцію періодично, да? Ну, він підписав контракт, і його не відпускають. Він бумажки носить, ну, він служить. Він каже, так я, ну, как би, по большому счету, я на бойові позиції, вони виїжджали пару разів, і то він там з цими бумагами щось там заповняв, щось там, якісь опросники, тра-ля-ля. Ну, тим не мені, він все равно там, він, как би, не то. Так оце і тут теж. Вони, по ідеї, повинні виконувати свою роботу просто в межах. В інших умовах. Угу. Дякую вам. Дякую. Ще питання. Дніпровська ГЕС зараз в критичному стані. Її атакували росіяни напередодні. Чи під загрозою інші ГЕС, які знаходяться на Дніпрі в червні? Так, а що у нас там на Дніпрі ще знаходиться? Ну, я не в курсі. Ладно, може, і не треба казати. І знаходяться, та й знаходяться. Добре. Так, я хочу так сказати. Ті, хто знають, ті знають. Ті, кому треба, ті знають. Так, чи будуть... Ну, то, що Дніпровська ГЕС буде ще атакована, то вона буде. От, я вчора дивилася це питання і хочу сказати, ну, вона встоїть. Вона все одно встоїть, так що тут... Так, а інші ГЕС, чи будуть атаковані? Ну, дуже хочеться, да, бо вони будуть атаковані, і ще що, дуже Путіну хочеться зробити ще одну нову каховку. От дуже йому хочеться, ще що була велика вода, щоб був великий затоп, дуже. І є такий план у нього. Тим не мені, наші знають про цей план. От, розвідка донесла, в принципі, готуються якісь моменти. Обстріли будуть. Притом, я хочу сказати, будуть довго намагатися попасти. Будуть дивитися, чим крупніше город, тим краще.
Ну, руйнації такої, прям, щоб і затоплення не буде. Це раз, во-вторых, знаєш, яке попадання буде? Може бути не повне там розрушення, да? А, наприклад, там десь збили, і воно впало, загорілося, тобто якась пожежа, да? якісь може бути пошкодження, але вони не настільки значні, щоб його розруйнувати, отак скажу. Ну, тобто, якщо відповідати в загальному, наші ГЕС, які знаходяться... Вистоять. От, я що хотів від вас почути. Дякую, це гарна новина. Так, Київ, Київська область і повторний напад влітку з півночі. Про це часто питають підписники. Переживають ті, хто живе в Ірпені, в Бучі, питають за повторний наступ, окупацію. Так, зараз це вже не 22-й рік. Цей сценарій реальний? Ні. Повторно наступати саме в тому місці вони не будуть, того, що вони розуміють, що їх там чекають, але їм би дуже хотілося наші ждуть уже, отак от скажу. От. І вони розуміють, що наші ждуть, тому що вони будуть наступати на півночі, але не з тої сторони, з другої. Житомирська область? Можливо. Ти знаєш, давай подивимося наступ на територію. Давайте тоді подивимося Житомирську, Рівненську і Волинську. Житомирська область. Орки влітки. Чи будуть наступати, чи зайдуть Житомирську область. Отак. Розсматривала Житомирська область. Одна як із областей, куди вони, їм там легше ось. Я даже більше скажу. Там уж даже есть подготовлена группа диверсантов среди местного населения. То есть або зброя там уже схрони храниться, понял? От, або вже та, но потім вони відмовляться від Житомирської області, чого того, що, ну, щось там піде не так, як то кажуть. Житомирська ні. Ні. Це така, я би так сказала, знову якась ситуація буде непонятна, і вони будуть або не готові, да, або злякаються йти, щоб не потеряти якусь потерю. Так, далі у нас що, Рівненська? Mm-hmm. От мені, кажеться, ближче Рівненська і Волинська область, от там, з тої сторони. Понимаєш, вони підуть в тому місці, де ми навіть їх не предполагаємо ожидати. От, ну для цього це мені треба сидіти на карті, дивитися, да, і як воєнному експерту розбирати, де ми їх ждемо, і обращають внимання, а де ж ми їх не ждемо? От там, де ми їх не ждемо, де, в принципі, воно нелогічно, от воно якраз буде з тої сторони. Так, Рівненська. Орки. Влітку. В Рівненській області буде якийсь такий теракт, якесь таке розрушення, якась така прямета, при тому дуже неочікувана, зі сторони, де, знаєш, я би так сказала, от, наприклад, Рівненська область межує, скажімо, там, з Білорусією, да? От, і там якийсь із населений пункт, де вони один одного по гриби ходять, і всі друг друга знають, наприклад, да? І вроді і сусіди, і всі вже як свої. І от там, десь, в тому місці, буде, от, знаєш, таке западло, що йолки-палки, прямо ось буде якась серйозна, опять-таки, зроблять цю диверсію, от, пострадають наші, чи прикордонники, ну, якісь наші військові, потім вони знову оттуда уходять. Поняв, отак, знаєш, вгризаються кусочками для того, щоб провірити, наскільки ми підготовлені, наскільки ми, є можливість чи нема, отак от скажу. Так, ну і Волинська. На Волинській теж буде така сама ситуація. Оце Волинь і этот самий. Є два города, чи два населених, не города, це тут невеликі якісь, це два населених пункти якісь є, де вони будуть намагатися через них одновременно. Тобто це не буде якийсь в одному місці. Це, знаєш, як от одновременно в нескольких точках. Да, тут похоже більше зі сторони Волині заход. Mm-hmm. От Волинь і отам, де Рівненщина теж якийсь буде прорив і потім відступлення. Віроятін. Дай Боже. Знаєш, наші військові, що в Волинській, що в Рівненській області вже дуже давно підготували всі фортифікаційні споруди. Коротше, там будемо сподіватися, що все під контролем. Лана, наші відіб'ють.
Два останні питання. Харківський напрямок. Це місто Вовчанськ, і зараз його контролюють 70% наші українські військові. Що буде з містом найближчим часом? Чи чекає його доля Бахмуту? І чи змінилося сценарій нападу на Харків і взяття Харкова як міста на літо? Два питання, просто Харківська область. Що ти хочеш у мене за Харків узнати? Харків не окупують. Я це казала вже много-много місяців назад. От. А того, змінили вони сценарій чи не змінили, знаєш, як то кажуть, а перестановки міст лагаємих, сума не зміняється. Оце примірно про це. От. Давай подивимося Вовчанськ, успіхи наших військових у Вовчанську. Ну, я тобі так хочу сказати, нас там жде якась засада, якась, нас там дуже багато потеря наших, при тому таких, знаєш, якихось хороших майстров, хороших асов, хороших спеціалістів, якихось таких, які составляють, наприклад, ну, обеспечують не то, що основу составляють, ну, от основу составляють, да, і обеспечують якийсь ми будемо відступати з Вовчанська. Ми будемо уходити з Вовчанська. І ця ситуація повторення говорить про те, що таке вже десь було. Mm-hmm. Тобто так уже ми десь були. Далі. Діло в тому, що там будуть такі речі, що на каких-то позиціях у нас дуже мало людей. Наприклад, на якихось, ну як вони там у них називаються, пункти, да? У нас буквально там 1-2-3 чоловіка, розумієш? Поэтому вони відступлять. Я би навіть так сказала, тут таке враження, що відступлення буде більш як на... Ну, тобто я не можу сказати, що вони повністю його покинуть, але вони дуже сильно відступлять для того, щоб потім за його межами зібрати силами і зайти знову туди. От. Давай подивимося, доля Вовчанська, чи буде він як Бахмут. Чи буде Вовчанська як Бахмут. Чи буде Вовчанська як Бахмут і його доля. А там з Вовчанська всі виїхали. Таке враження, що там ще де-не-де якісь бабушки чи дідушки сидять у Вовчанську. Я тебе хочу сказати, одна із карт, от дві карти лежать, карта повторення і карта традиції. Тобто так уже було з яким-то городом. Ну, я склонна... К сожалению, я склонна сказати, що є велика вирогідність повторення долі Бахмута. Дякую. При тому, що знищено майже там 80% цього міста знищено, нічого не підлягає. Ну, по крайній мірі, туди орки ну не просто зайдуть, вони як можуть. Давай подивимося, чи буде знищено більша частина. Чи буде, ну, все спалено, вогонь. Дуже буде спалено багато якихось таких, знаєш, ну, не просто домов, а там, де, ну, центрів різних торгових і так далі. Місто буде дуже хворе, воно не способне к роботі. Єдине, що я не бачу карти башти, карта башта, це я би сказала, що стерте лиця з землі, то ця карта не випала. Тобто бої ведуться, знаєш, як то кажуть, не 80% там його знищення, да? Но воно буде сильно пошкоджене. А доля Бахмута в якому плані? В тому плані, що заходять-виходять, поняв? Тобто наші відійшли, наші зайшли, наші відійшли, наші зайшли. Тобто їм прийдеться здавати місто. Повністю воно зруйноване не буде. Але воно буде дуже сильно, дуже хворе. От я тобі скажу так, ну, може відсотків, ну, не знаю, 40-50, я ж тут как би точно тобі не та. От. Може не так, як в Бахмут, що буде голе поле, тобто немає такого тотального знищення його. Але то, що вже так, як було в якомусь населеному пункті, тобто зайти, уйти, зайти, оце хождіння туди-сюди, може бути так, як з часом Яром. От ходять теж туди-сюди, розумієш, от так от. Но, тим не менше, є. І то, що наші хлопці, шорки зроблять з Вовчанськом. Це ж ми дивились з точки зріння нас, що орки зроблять
Ну, от ось карта, да, карта обмеження, карта хвороби, карта якихось. Так. Я тільки не можу зрозуміти, кого вони там везуть. Таке впечатлення, що вони оце возять, кудись заїжджають якийсь город, і за собою везуть цілу купу якихось чи родичів, чи кого, щось. Ну, така якась фіня. Таке враження, що вони його не зрушають, не стирають, а просто поки там десь зайшли, як тільки вони його частково окупірували, там уже в квартирах хазяйничають, вже живуть якісь родичі, скажімо так. Немає, бачиш, немає повного розрушення. Не можу сказати, що повно розрушена, ні. Тобто вони більше будуть на окраїна буде розрушена повна, а сам Вовчанськ повністю розрушений не буде. Ну то, що там буде купа ще якихось, ну я не знаю, прям сім'ї якісь, баби якісь, оце їхнє там, знаєш, товчуться, понаїжджають, то це да, це якесь время буде. Може вони і не розрушать його для того, щоб там вже позасілялися та сиділи. Угу. Дякую за відповідь, Лана. А ви дивилися таку персонажку Мар'яна Безугла? Вона в останньому інтерв'ю сказала, що всі українці, які не стануть на військовий облік за кордоном, повинні здати українські паспорти, а за кордоном знаходиться 10 мільйонів українців. Чого добивається такими? Я колись дивилася цю Безуглу, значить, я дивилася, дивись, вона ж як би тобі сказати, не автономна одиниця. За нею стоять великі дяді, от, які рішають, що, а вона як ото говорящий рот. Поняв? Тобто це не її ідеї, це не вона мегарозумна. От. Поэтому це люди, які що добиваються, давай подивимося, що добиваються Безугла і же з нею, так скажемо. Насправді. Чому це її заявлення? Ну, от дивися, от бачиш, перша карта Луни. Карта Луни – це коли чоловік або не розуміє, що воно меле, от, або якийсь трошечки психічно хворий. Іноді це випадає в мене там як алкоголіки, да, наприклад. Ну, не знаю, Безугла п'є чи не п'є, я не буду вдаватися в ці подробності. Ну, то, що там не всі вальти в колоді, то однозначно. От. І розумієш, це наш, мене мама гадає, вона завжди так каже. Вот. Поэтому, но, дивись, опять випадає група людей, бач, компанія людей. Тобто є компанія людей, яка має дуже таємні плани, от, яка скриває ці плани, при тому дуже майстерно питаються захистити свої якісь інтереси. При цьому ці інтереси заключаються в тому, що їм дуже хочеться внедритися сюди, десь поближче до керівництва, понятно, чи в раду, чи ще якось, ну, кудись влізти, свої якісь лічні вопроси. Тобто це група людей, яка питається сохраніть щось, повернуть те, що в них було забране. Тобто, наприклад, це могли бути ті самі регіонали, слухай, які мали вплив і які забирають. Їм зараз важко. І тому ця баришня у них, ну, так як я казала, да, чоловік, який балакає, називається. Вся їхня, тобто їм хочеться як колись раніше повернутися, їм хочеться перемогти сьогоднішню, і ще що, вони дуже хитро діють, вони виставляють так, наче вони до нинішньої влади, прям вони друзі-товариші, да? Або вона там, наприклад, да? Вона могла би там в слугах народу, там, чи ще щось, да? І вони в слугах народу можуть бути, але к слугам народу вони ніякого значення не мають, тобто це перекрашені, перефарбовані ребята, при тому так, це не одна тетя, там ще одна якась там теж балакає, бесіди. Дивись, вони намагаються, ось у нас є імператор, ось у нас карта тайни, вони намагаються тайно повернути, я би так сказати, істинна подоплека повернути людей проти, наприклад, нашого президента. Ну, тобто, дивись, вони говорять якусь херню, приймають якісь дурні закони. У нас же ж, я сьогодні прочитала, і в принципі я ніколи цим не цікавилася, але у нас не президентська парламентська, так сказати, форма правління, а парламентська президент. У нас парламент має більші повноваження, ніж президент. Соответственно, кабінет міністрів, президент сказав не повишати тарифи, кабінет міністрів їх повисив, і президент нічого не має, ну, можливості, судя по всьому, зробити, тому що парламент. Так от, вони намагаються обмежити влияння імператора –
на людей і наоборот. Тобто його відокремити, щоб потім, якщо що, це ж він дурак, а ми ж такі класні, да? І так далі. Понімаєш? Безуга пізніше вона уйде зі сцени. Тому що, ну, как би, як, це як Скабєєва у Путіна. Угу. Поняв, ну, примір дуже точний. Тобто вона мала, що сказали. От. Але істина там не про людей. Там не про людей, не про країну, там про свої інтереси. І чим більше негатива, чим більше в соціумі у нас почнеться оцей гризотні негатива і недовір'я до діючого президента, тим їм краще. Чому? Тому що ми почнемо гризтись, ми почнемо от це от все, в ітогі ліба він винужден буде або скласти повномочі уйти, а потім цей парламент буде руководити, і потім вони договарюються з Путіним, опять як є очередні мінські договори і все. І всі діла договорилися там, да, і как бы начинаем. І ми начинаємо приветствовать жителей ДНР як повноправних членів якоїсь нашої спільноти. Угу. Боже, який ужас, коли це все скінчиться. Ланочка, це було останнє питання. Для наших глядачів від вас побажання, декілька слів, на що звертаємо увагу найближчий тиждень, яким буде послання від вас, від карт Таро. За що триматися? Так, одна карта випала. Рішила, подожди, в мене карта рішила, значить ці карти не хочуть. Рішила вийти з колоди, ми її тоді ставимо. Ані усталі. Як колись зеки вибивали на глазах фрази «Ані усталі», як спить воно, там так оце в мене і карти. Так, Кривий Рог у нас такий колоритний, як це, контрастний город. Я поетеса, в мене дві збірки віршів, я пишу шикарні вірші, мої вірші вчать діти в школах. От, до речі, в садиках російських теж вчили мої вірші, не знаю, навіть до сих пор вчать, мабуть, не знаю, чи хто така Світлана Олександрова, от, по повному імені. От, как би, ну, тим не мені. І знаю про зеків, представляєш? Так, побажання, на що звертати увагу людям на цьому тижні, українцям. Значить, дивіться, звертайте увагу, тут дві карти, перша карта шаман, а друга карта така, карта тайни. Звертайте увагу на те, як вами маніпулюють. Притом маніпулюють і підсознательно. От буває таке, що ми, якщо ви на якусь новину отреагували дуже емоційно, як казав вчора, да, там Діма, от, і якщо ця новина така прям от шокіруюча, перше питання, запитайте, кому це треба, от, і в чому смисл, і чому, постарайтесь включати критичне мислення, тому що зараз ідуть ось нам маніпуляції, ну от ось карта, яка говорить про ілюзії, тобто багато всього, і люди тіряються, і вони вже не знають, кому вірить, вони вже не знають, що вірить, вони вже не починають розуміти, хто вони і що вони. От. І друга, і ще що, особливо, якщо, чому? Тому що група, якщо багато людей говорять про щось, да, наприклад, в коментарях ви заходите, і тут одна, друга, третя, от, група людей, вони отримують свої денежки. Поэтому не вірте нікому, навіть собі. По 10 раз перевіряйте, да, а це точно, да, це я сказала. Знаєте, як той казав в анекдоті, нікому не можна вірити, навіть собі. Так і це. Перш ніж пукнути, як то кажуть, зніміть штани. Так і це. Понімаєте? Поэтому обов'язково буде дуже багато фейків, буде дуже багато іпсо, дуже багато маніпуляцій нашим сознанням. І це треба дуже відслідковувати. Звідки, що і як. Навіть дуже багато буде, наче як українці пишуть. Це все туди же. О, далі, на що ми опираємось? Що є, в чому є наша сила цьому тижні? Що буде давати нам перемогу, впевненість? Значить, дивіться, відмова від чогось, від відказ, откуда, від чого-то уйти, від яких-то іще. Ця карта, якщо дослівно, це відмова від матеріальних цінностей в перевагу духовним. Це коли людина уходить, їй нічого не треба із того, що було. Тобто вона не бере свої чемодани, вона не бере нічого, вона бере себе. Але я вам скажу таку ще одну річ до цієї карти. Коли ми уходимо, да, і оставляємо все матеріальне, ми уносимо те, що є в нас. Так от, самий великий скарб – це наша голова.
туди треба максимально вложити много знань, щоб де ти не появився, в тебе нічого не буде, але в тебе є голова, і ти можеш і гроші заробити, і розібратися, і ти можеш прижитися. Поэтому почніть вкладати в свою голову, почніть вкладати в себе. Откажіться от яких-то іменно, ну, скажімо так, ось, ну, це два браслетика, ну, я на своєму примірі, да, ці два браслетика можна оставити. Ну, якщо я знаю, як їх зробити, ці браслетики, де б я не попала, я зроблю з якої там другої якоїсь фігні браслетики, я їх продам і буду з деньгами. Вот так примерно. Це те, на що ми будемо опиратися. Дальше ми опираємося, тара карта. Діти. Діти або наше відношення до життя. Пише якоїсь, знаєте, дитячої непосередственності, азарта, інтереса. Оця фраза «давайте попробуємо», вона должна стати ключовою на цьому тижні. Давайте спробуємо. Це по-перше. По-друге, і починайте як будто в ігру. Іграли в Mortal Kombat? Іграли. Counter-Strike іграли? Іграли. Нічого, якась про це, так і тут. Восприймайте цей мір як ігру і ставайте не просто її учасниками, ізучіть правила цієї ігри для того, щоб вийти побідіти. І третя карта маг. Карта маг – це то, що ми, давайте вірити в волшебство, давайте вірити, от придумали, взяли собі палочку, да? Придумали якийсь заговор, да? І кожне утро ви говорите, со мною сьогодні нічого погано не случиться, трам-парабум-барабум, пум, і все. Тобто, неважно. Робіть ритуали, входьте в езотеричні знання, робіть медитацію, захисний купол захищайте. Тобто добавте в свою, от откажіться матеріально, добавте креативності в свою життя і немножко магії, волшебства. Тільки це нас може підтримати, ми на це будемо опиратися. От, наприклад, як той казав, я знаю, що за мною нічого не буде, коли ти знаєш, я не знаю, але я знаю. Все, і чоловік проходить сквозь огонь і воду, і нічого з ним не случається. Це те, що буде нас підтримувати. Боже, дякую вам. Оце побажання, оце афірмація. Я знаю, що все буде добре. Звідки ти знаєш? Я не знаю звідки, я знаю, що все буде добре. Дякую вам, це дуже класне побажання. Я щиро бажаю, щоб глядачі прислухались. Лана, дякую вам за час, дякую за розклади. Буду щиро радий прочитати ваші вірші. Обов'язково поділитися, мені цікаво, що там за поезія. На наступному ефірі я вам прочитаю, бо в нас вже час обмежений. А на наступному ти виділиш мені 2 хвилинки чи 1 в кінці. Супер. І я прочитаю. Домовились. Дякую вам. Бережіть себе, привіт Кривому Рогу. Жителям міста Кривий Ріг, бережіть себе і дякую, що ви в такому гарному гуморі і нас підтримуєте такими словами. Спасибі. З нами на зв'язку була таролог Лана Олександрова. Підписуйтесь на всі її соцмережі, ми залишимо під цим відео посилання. Можете поставити своє запитання у коментарях і може наступного разу ми озвучимо це питання Лані. Поки що все, бережіть себе, до зустрічі на каналі People Life. Бувайте!